Це відео з села Дорошівка Вознесенського району. 23 липня ввечері там сталася пожежа на відкритій території. Горіла стерня на полі, де вже відбули жнива. Речниця Державної служби з надзвичайної ситуації Ляна Пацюк говорить, повідомлення про загоряння надходять до служби щодня, інколи до кількох десятків на день. 23 липня у Вітовському, Вознесенському, Березнегуватському, Бештанському, Снігурівському, Веселинівському районах та місті Миколаєві зареєстровано 14 пожеж сухої трави, сміття і поживних залишків. До того ж, у селі Подимове Миколаївського району спільно із поживними залишками горіла лісопосадка на площі 4,8 гектар. Також у Вознесенському районі, поблизу села Дорошівка, горіла стерня на площі 4,5 гектарів. Причина саме пожежі стерні – навмисний підпал. Вогонь на полях знищує мікрофлору, гинуть тварини та птиці. Як наслідок, знижується врожайність зернових культур, говорить професор кафедри рослинництва Аграрного університету Михайло Сидорчук. У зв'язку з тим, що немає тваринництва, навпаки, цю органіку треба збільшувати. Завдяки чого? Завдяки тої соломи, яку ми спалюємо. Її нам не палить, а зароблять в ґрунт. І для цього оздоровлювати, збільшувати вміст гумусового складової, яка сприяє на утворення гумуса в ґрунті. Світлана Кльосова, новини ЮА Миколаїв.